На Донбасі загинув український військовослужбовець. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Режим тиші ворог порушував 4 рази. Проти оборонців використовували гранатомети, кулемети, вівся снайперський вогонь. Із передової щойно повернувся Руслан Сміщук. Спершу своєю машиною, а потім армійською вантажівкою. Зараз на Донбасі після низки морозів та відлих місцеві дороги перетворилися на суцільний жах, і добратися до передових позицій можна лише ось так, на військовій техніці. Потім ще пересадка вже в іншу машину, більш прохідну. Передова під окупованим Первомайськом зустрічає свіжими вирвами та новими слідами ворожої шрапнелі. Противник веде вогонь з мінометів по позиціях наших в районі Оріхове, Новотошківки, Новотошківське. Противник стріляє з жилих вулиць Голубівського, Донецького. Веде обстріл з мінометів 120-х, 80-го калібра. Артилерія, тож важкобоя, 152-й калібр прилітав в районі Оріхове. Військові розповідають, вже більше тижня тут триває ескалація бойових дій. Крім того, наші фіксують велику кількість ворожої техніки. Вчора скільки? Штук 8 мін прилетіло. Це тільки на вчорашній день. Перед цим більше було. По-всякому буває. Техніку слышно, але поки ще не працювала в ближайшее время. Техніки у них там много. Слышно, і танки працюють, прогріваються, і бехи. Все у них там є. Крім цих позицій, під вогнем бойовиків тут чимала ділянка фронту. Видні і дальні розриви, коли вони ребят обстрілюють. Це може бути і днем, і ночі, і вечором, і утром. Не має значення. От зараз періодично ми чуємо поодинокі вибухи та кулеметні черги, але здається, що військові на це уваги не звертають. Тут така ситуація називається просто тишею. От зараз ми чуємо кулеметний вогонь. Що це? Це сусіди наші. Видать, або щось побачили, або працюють по цілям. Іноді намагаються пройти поближе, ну, вовремя замічаємо, пресікаємо їхнє движення. Вони бувають от... За півтора часа можуть 3-4 рази питатися пролізти. Зараз це найгарячіша зона на Східному фронті. За останній тиждень по цих позиціях бойовиками випущено мін та снарядів більше, аніж за останні кілька місяців. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».